Кілька днів тому до хмельницьких волонтерів звернулися українські добровольці зі Сходу з потребою у маскувальних сітках, кікімерах та продуктах харчування, розповідає голова громадської організації «Державницька ініціатива Яроша» Хмельницької області Валентина Базилюк. Вони перелік нам зробили, і ми однією родиною хмельницькою зібралися. За одні сутки зібрали. Привезли сьогодні. Дві сітки відправляємо 5-метрової довжини. І ми потрошки всі, ми ж не можемо одну точку, тому що хлопці потребують дуже. Валентина Базилюк додає, до збору посилки долучились волонтери зі шкіл міста. Зокрема, зібрали продукти харчування, засоби гігієни та оплатили пошив прапорів для батальйону «Арата», які виготовили на одному з хмельницьких підприємств і передали волонтерам для відправки для українських захисників. Ми також на 8-й батальйон добровольчої української армії «Арат» відправляємо 9 стягів. Зараз, як ніколи, наші хлопці, воїни, як в Збройних силах, так і в добровольча армія потребує як і продукти харчування, так і засоби гігієни, і приладдя всяке, і сітки, і маскувальні сітки, і форма. Все, що необхідно, зібрали. І хлопці наші отримають на днях. Відправкою посилок на Схід від початку російсько-української війни займається президент благодійного фонду «Центр Добриня» групи «Армія СОС Хмельницький» Михайло Худзик. Каже, раніше допомагала регулярній армії. Тепер допомоги більше потребують добровольчі батальйони. 2 роки ми займаємося тим, що допомагаємо тим людям, які вивозять і евакуюють поранених. І, на жаль, 200-х вивозять з поля бою. Ми працюємо в основному через департамент освіти, залучаємо навчальні заклади, середні, дошкільні, також профтехосвіта. І до свят ми організовуємо акцію, збираємо ці продукти, тут формуємо посилки і потім протягом певного періоду відправляємо. Михайло Худзик додає, люди передають переважно продукти харчування, побутову хімію, а на благодійні кошти купують талони на пальне для воїнів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.